Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії, повертаємося не самі, як бачите, ми сіли вже кучненько, це означає, що в нашій студії є вже гості, яких ми раді представити. Це Світлана Підопригора, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови літератури Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського, а також Тетяна Балімова, письменниця, кандидат філологічних наук, доцент. Вітаємо вас, вітаємо. Дякую за те, що сьогодні зранку завітали до нашої студії, і привід у нас є, тому що в Миколаївському національному університеті відбувається зараз міжнародна конференція, що, скажімо так, величезна рідкість, тому що, як багато хто жартуючи, кажуть, що провінції таке не довіряють. Але зараз, скажімо так, шанс у Миколаєва доказати, що ми можемо також проводити міжнародні конференції. Що планується і взагалі, що це звісно, справді, сьогодні в Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського проводиться конференція міжнародного рівня. Це масова література, проблема інтерпретації, змісту та форми. І хочу наголосити, що це перша конференція, цілком присвячена масовій літературі. Масова література – це дуже актуальна тема, вона відповідає тематиці кафедральній, тем про науковому проєкту кафедри – це історія літератури та сучасний літературний процес. Науковою темою керує професор Оксана Степанівна Філатова. І загалом масова література, вона дуже часто опиняється у полі зору науковців сьогодні. І ось хочу вам ще сказати, що колектив кафедри української мови та літератури, він долучився до створення такої колективної монографії. В цій монографії представлені праці науковців із різних куточків України, але організатором виступила саме кафедра української мови і літератури Миколаївського національного університету. І ми сподіваємося, що конференція, вона дасть поштовх до створення другої колективної монографії. Так, ну будемо також сподіватися, що робота буде, скажімо так, кипіти в повному ході. Так. Ну і, звичайно ж, хотілося б дізнатися, все ж таки, кафедра живе яскравим життям, студенти також переповнені життям. Нашим телеглядачам також привіт, крию таємницю, я також студент цього факультету. Мій студент, так, отож, курсу. Як бачите, де б ми зустрілися ще, так? Як не... Ось так Мітя на пари не ходить. Ні, у нас друга зміна, все нормально. Так от, хотілося б все ж таки дізнатися все ж таки про студентське життя, щоб ви розповіли, як студенти живуть і наскільки їм цікаво. Я підтверджую, що цікаво. Так, активна наукова позиція кафедри, вона, звичайно, стимулює наукову творчість наших студентів, які беруть участь у різноманітних міжнародних конференціях, долучаються до участі у конкурсах. Я зараз попрошу наших режисерів вивести фотографії, які в нас є на екран, щоб наші глядачі також мали змогу побачити. Ну, а вас попросимо, звичайно ж, прокоментувати, що там зображено. Так, ось вже є. Це засідання дискусійного клубу було присвячене воно проблемним стосункам мистецтва влади або влада мистецтва. До нас завітає, до нашого університету приходять гості, ми з ними проводимо зустріч. От ми бачимо, що студенти зустрічаються із Сергієм Жаданом. Це зустрічі з Владиславом Івченком, письменником сучасним. Це студенти беруть участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Шевченка. До речі, це вже традиційно, що студенти наші посідають перші місця по Україні. Уже четвертий рік підряд. Так, ще одна ось конкурс. Активна позиція студентів, ви бачите, що вони брали участь у марші вишиванок активно. І пари у нас також проводяться. Пари сумно не проходять. Сумно не проходять, так. Ось і Савіцьку показали. Так, це вечорниці, в яких беруть участь наші студенти також кожного року. Грамоти студенти наші отримують на рівні обласної адміністрації. От ми бачимо зараз, це грамота кращому студенту, інтелектуалу. Так, ну і звичайно ж хотілося все ж таки іще дізнатися, все ж таки конференція, ми сьогодні зустрілися з цього приводу, що, які очікування є у вас, тому що будь-яка людина, яка щось організовує, звичайно ж, найбільші, найщиріші якісь побажання для свого дітища, хочеться, щоб усе було добре, на найвищому рівні, що очікуєте, що очікують студенти і що буде цікавого? Ну, загалом масова література, як я вже говорила, вона перебуває у центрі уваги науковців, і все більше і більше вона перебуває. І мені б хотілося, щоб точка зору на наукову на масову літературу як наукову проблему, вона поглиблювалась. Тому що масова література – це не тільки література шаблонна і стереотипна, це література, яка може наближатися і до високих зразків, і ставати уже так званою серединною літературою, мідель-літературою, літературою, белетристикою, як ми її називаємо.
маємо. Mm-hmm. Я вже зазначала, що ми плануємо за результатами конференції створити другу колективну монографію. І, звісно, сподіваємося, що більше науковців зацікавляться цією проблемою. Mm-hmm. Наші гості прийшли не з пустими руками, так, прокоментувати книжки, які знаходяться. Так, дійсно, і таким плавним чином відповідно, що надати слово все ж таки пані Тетяні, яка також чекає свою чергу, щоб поділитися з вами, дорогі телеглядачі, своїми ідеями, думками. Ну, звичайно ж, як і будь-який письменник, хочеться не лише письмовим словом, але й усним донести якусь ідею до свого, до глядача, до слухача. Хотілося б у вас запитати, мабуть, так плавно, як взагалі вам вдається поєднувати усе і бути успішною молодою мамою, і успішною письменницею, займатися науковою роботою? Як все це вдається поєднати в одній такій тендітній жіночці? Дякую. Ну, все це відбувається, мабуть, через те, тому що мені це все подобається. А художня проза – це моє хобі, яке от наразі зараз набуло визнання. Мені це дуже приємно. Я художню прозу займаюся вже тривалий період часу, десь приблизно 8-9 років я пишу художню прозу. Починала я з малих прозових форм, і мені здавалося, що це мій жанр. Я не думала, що я колись роман напишу, але все ж таки спробувала, написала перший роман і надіслала його на конкурс з коронації слова. Угу. За перший роман здобула третю премію. «Київ.UA», правильно? Так, так. «Київ.UA», ось він тут є. Дорогі глядачі, давайте ми покажемо. Так. Вийшов у 2013 році в видавництві КСД. І в цьому ж році я завершила роботу над ще одним романом. Вони радикально різні. Якщо це сучасний роман на таку соціально-психологічну тематику, про проблеми родини, проблеми такого соціуму, це про Київ, звісно, ясна річ, і в назві це задекларовано, то це роман про Другу світову війну. Це роман, який відтворює історію у такому, можливо, жанрі десь нон-фікшн, тобто буквальна історія. Це буквальні дані, які я мала. Щоденникові записи моєї бабусі про Другу світову війну, вона окупацію в Києві всю провела. І також щоденникові такі записи і записи, які я робила сама особисто, людина, яка стала прототипом головного героя. Тут сюжет розгортається у межах Другої світової війни, основна сюжетна канва, і розгортається він у межах Німеччини і України. Угу. Двоє хлопців з України у різний спосіб потрапляють до Німеччини. Один як остарбайтер, один як військовополонений. І вони постають перед непростим вибором повертатися в Україну чи не повертатися, бо їх звільняють американці, є можливість залишитися, є можливість обрати самому для себе вільний світ. І кожен це питання розв'язує по-своєму. Тут воєнний Київ, Київ часів воєнного лихоліття, Баварія, ось таким чином. Якщо не помиляюся, то «Вільний світ», так, це роман отримав перше місце на коронації слова. Так, це коронації слова. Я знову ж таки покажу нашим телеглядачам більш детально, щоб могли ознайомитися. Хоча б зараз політурку, щоб потім в книгарнях можна було знайти цей роман, тому що дійсно зацікавили. Ну і звичайно ж у 2015 році з'явилася нова ваша збірка «Трояндовий джем». Так. Про неї також хотілося б дізнатися. Це різні тут твори зібрані. Є така чудова серія, зараз також візьму її в руку і покажу. Є така чудова серія в українській сучасній літературі, яка має назву «Теплі історії». Можливо, вам вона відома, започаткувала її письменниця сучасна Надійка Гербіш. І вже досить багато збірочок побачило світ у цій серії. І мене видавець також запросив до участі у цьому проєкті. Я із задоволенням великим погодилася, оскільки я також вважаю, що література має не тільки читача пригнічувати хорорами або якимись там такими детективами, ну, сумними там, якимись такими жахливими. А література має людину збагачувати і, можливо, надихати, давати якийсь оптимізм. Цю серію вже досить тривалий період називають такими літературними ліками, тому що вона справді дає якесь тепло сьогодні. Не просте таке існування, і багатьом хочеться просто погрітися від літературних творів. Читач, який ознайомлювався із вашими творами, міг помітити таку рису, що ви досить добре таки володієте людською психологією, і вона прослідковується у творах, тому що психологія людини яскраво просто прослідковується. Звідки ці знання? Хтось консультує? Я психологію ні. Я займаюся психологією паралельно. Це ніби як моє таке. Угу. Навіть була така колись думка піти на другу вищу освіту, але часу не вистачило насправді, тому що дисертація тоді займала багато у мене великий період часу. Але психологію я постійно цікавлюся. І чи кожна жінка сама собі психолог? Так, звісно. І психологічна така портретистика – це те, що я люблю в літературі. Це те, що мені подобається давати. І в цій збірці 20 оповідань різних дуже.
сюжетних переважно, так, але всі вони об'єднані ось такою концепцією теплих історій, тобто це такий конфлікт або не яскраво виражений, або конфлікт, який має все-таки своє розв'язання протягом твору і обов'язково якийсь такий оптимістичний фінал, щоб читач мав якусь таку точку опертя в цих творах, мав отримати. Ну і звичайно, знаєте, знову ж таки повторюся фразу, що діти ще завжди всі рідні діти, собі так, книжки також письменникам, але все ж таки, чи є якась улюблена книга, яку або що твір, який... Яка подобається найбільше і від якої очікування не те, що себе затвердили, а дійсно ваші очікування не перевершили. Ну, я не знаю, я всі книги свої люблю, які вже вийшли, і ті, що не вийшли, але вже написані, люблю. До речі, а можете поділитися хоча б якоюсь таємницею, що вже пишеться і ще не вийшло до друку? Ну, планів завжди у письменника, завжди дуже багато планів, хочеться і те, і те, і те. І дуже хочеться написати гумористичний роман, це дуже важко. Я вам скажу, от відкритку таємницю письменницьку, про трагічне писати завжди легше. От насмішити, насправді, якісно насмішити читача, це завжди дуже важка праця, тому що от, ну, от ми всі знаємо Ільф і Петров, так, а от питаються в українській літературі щось подібне. От коли приходиш на радіо чи на телеефір, всі питають, чому нема. Хочеться якось, але важка праця, так, консультуюся з колегами, якби до цієї теми підступитися. А твори, звісно, пишуться. Я думаю, що найближчим часом з'явиться наступний роман і хочу дуже продовження теплих історій написати. Ну, поки що це все не робиться так за тиждень, за два, це якийсь певний період часу, поки що. А хто вас надихає? Звідки ви черпаєте натхнення? Це буває дуже по-різному. Я в Києві мешкаю на Лівому березі, от у мене таке буває, що я їду на метро на роботу, проїжджаю на правий берег, і мені достатньо подивитися на Дніпро, і вже в мене якийсь є оптимізм, позитив, і вже хочеться швидше до комп'ютера щось записати. Вона передає інформацію. Ну, я не знаю, от у мене якийсь енергетичний заряд однозначно от від Дніпра, від споглядання Дніпра. Для мене це невимовна краса, моє рідне місто, ну, будемо звичайно, родина. Сподіватися, так, ще південний Буг також. Де ви берете? Час все менше і менше, чесно. Якось раніше було більше часу, коли ці перші книжки писалися. Зараз у мене два школяри в родині, старші діти вже в школі, і трошки це в мене забирає часу більше, ніж раніше. Ну, звичайно, будемо сподіватися, що і наша Миколаївська річка, Південний Буг також щось вам навіє, можливо, якісь миколаївські мотиви також будуть у ваших творах. Звичайно ж, бажаємо вам побільше натхнення, побільше творів і, звичайно ж, побільше вдячного читача. Ну, а ми також будемо долучатися до когорти ваших читачів, тому що зацікавили, якщо чесно, одним із романів. Мені ось, наприклад, вже кортить прочитати. Дякуємо вам також, що завітали сьогодні до нашої студії. Бажаємо також натхнення і активної плідної роботи зі студентами. Звичайно, конференції успішно, щоб усе пройшло так, як і планувалося. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали. А ми нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас були гості з Миколаївського національного університету Сухомлинського, тому що сьогодні саме в стінах цього університету відбувається міжнародна конференція.